Дом большой летит, очень как бы это все самое. Не поедем. Не, все, выходим, давайте. Пошли. Давайте располовимся. Давайте. На 18. На какие? 15? 15, давайте 15. Все равно. На поверхах не забезпечені рукавами, головками однакового з ними діаметру, важелями для полегшення відкривання кранів. Самі пожежні крані не виконані згідно стандартів, згідно ГОСТ. Не проводиться перевірка пожежних кранів і взагалі в житловому будинку відсутні насоси підвищувачів. Їх взагалі немає, тобто крани виконувати свої функції не можуть. Для даної поверховості, для цього будинку передбачено для евакуації людей з поверхів незадимлювальна сходова клітка. Переходи незадимлювальної сходової клітки повинні бути відкриті. Як ми бачимо, ця норма так само грубо порушується. На кожному поверсі по всіх поверхах незадимляємі переходи закриті. Допускається захаращення коридорів поверхів житлового будинку, що унеможливлює безпечну евакуацію людей до сходової клітки. Будинку ще до дотримання правил пожежної безпеки. Візьміть, будь ласка, листівочку, почитайте, ознайомтеся, не допускайте порушень, які там вказано. Гарного дня вам. Спасибо большое. Так вас много. Испугалась. Спасибо. Взагалі даний будинок не обладнаний жодною системою. Системами протипожежного захисту. Позаквартирні коридори, ліфтові холи, взагалі ніяких систем немає.